Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Одна людина загинула, інша у реанімації. На в'їзді до села Ступки Тернопільського району зіткнулися дві легківки. Дорогу між Скалатом і Колодіївкою відремонтують частково, до Полупанівського кар'єру збудують об'їзну. Це вирішили на нараді, яку скликали через вчорашнє перекриття траси Тернопіль-Жванець. У Шумську реконструюють парк відпочинку. Сьогодні представники громади разом з експертами затвердили його дизайн. 30 дітей взяли участь у спортивних канікулах, які відбулися на вулиці Купчинського в Тернополі. Водій автомобіля Volkswagen загинув, водійку Шкоди прооперували після аварії, яка сталася на в'їзді до села Ступки Тернопільського району. Жінка перебуває у реанімаційному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Вона у важкому стані, каже головний лікар цього медзакладу Василь Бліхар. Аварія сталася на дорозі С3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка близько 12-ї години, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, зіткнулися Volkswagen Passat і Шкода Октавія. Подробиці знає Діана Ярошенко. Ми на в'їзді в село Ступки Тернопільського району. Близько 12-ї години тут зіткнулися автомобіль «Шкода» та автомобіль «Фольксваген», повідомив патрульний поліцейський Віталій Косовський. Зараз на місці події працюють криміналісти. За словами командира батальйону патрульної поліції Тернопільщини Павла Деньковича, через зіткнення водіїв обох автомобілів заблокувало. Рятувальники вирізали дах у «Шкоди», а в іншому автомобілі – двері. Попередній, на превеликий жаль, швидка на місці констатувала смерть чоловіка років 35-40, а також швидка до медичного закладу забрала потерпілу, а саме водійку автомобіля «Шкода». Сільський голова Ступок Ігор Радецький каже, на території села це друга аварія з травмованими за рік. Виявляється, що не наші жителі села, а сусіднього села з Романівки, оця жінка. І цей другий, що потерпів, загинув чоловік, то поки невідомо мені, що то за особа. І так, добре. Дуже тут часто аварії на цій трасі. Це ортопедичне відділення Тернопільської обласної університетської лікарні. Тут прооперували водійку «Шкоди». Проводив операцію ортопед-травматолог університетської лікарні Василь Невістюк. Він розповів про стан травмованої. Хвора госпіталізовано в ортопедо-травматологічне відділення, де їй було проведено ургентне оперативне втручання з приводу відкритого перелому стегна та гомілки. На даний час пацієнтка перебуває в відділенні інтенсивної терапії під наглядом. Загальний стан хворої важкий, але стабільний. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. Причини аварії встановлюють працівники слідчо-оперативної групи, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель. Стаття передбачає ув'язнення на строк від 3 до 8 років без права керувати транспортними засобами. 17-річного Віталія Коваля, якого знайшли вчора пораненим жителі Ценова Козівського району, зараз готують до операції. Він при свідомості, перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні, повідомив лікар-анестезіолог Богдан Криницький. Під реанімаційним відділенням рідні Віталія Коваля, мама Галина і його хресна. Що його болить, що він не може дуже так розмовляти, щоб він розмовляв. Голова ж поточена, туди ж він не може так, щоб я його і не напрягаю, бо йому тяжко говорити. Навчається в Бережанському БАТІ, Бережанському агротехнічному коледжі. Вона зараз на канікули. Дитина спритна, роботяща. Він всім допомогла. Лікар-анестезіолог дитячої лікарні Богдан Криницький повідомив, хлопця доправили в реанімацію із політравмами. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій легень, двобічний пневмоторакс, перелом нижньої щелепи. Стан на даний момент стабільний, діагноз політравма. Проводиться лікування до обстеження. На даний момент потребує лікування в нашому відділенні.
Нагадаю, вчора о 9:30 на узбіччі дороги жителі села Ценів Косівського району знайшли пораненого хлопця. У нього травми як від удару автомобілем, повідомив начальник Косівського відділення поліції Артем Колодій. За його словами, поліція розшукує автомобіль вишневого або червоного кольору з корозією кузова. В авто може бути пошкоджена права передня сторона. Поліція звертається до водіїв, які в період з 5 до 9:30 ранку проїжджали автодорогою між селами Ценів та Олесине, і допомогти встановити особу водія. Цю подію внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, карається штрафом або виправними роботами, арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Ділянку дороги між Скалотом і Колодіївкою Підволочиського району частково відремонтують. До Полопанівського кар'єру збудують об'їзну технологічну дорогу через поля. Таке рішення прийняли сьогодні на нараді, яка відбулася в обласній раді. Нараду зібрали через вчорашній протест на трасі Тернопіль-Жванець. У засіданні взяли участь представники Скалецької громади, Полопанівського кар'єру, служби автомобільних доріг, поліції та облдержадміністрації. Перший заступник начальника служби автомобільних доріг Володимир Хімій повідомив, що повністю відремонтувати дорогу від Смиківців до Гримайлова поки що не можуть, бо на це немає грошей. Латати ями почнуть, як тільки звільниться бригада, яка ремонтує дорогу до Ланівців, а це приблизно через 3 дні. Нам треба повністю замінити конструктиви. Якщо зробити 500 метрів дороги повністю з основою, там, чи рексом, чи просто ще пресом відсипати, це будуть великі кошти. А таких коштів у нас зараз немає. Якщо ми десь, скажімо, навіть і через не хочу, і якось будемо просити, щоб десь нам додатково виділили пару гривень, щоб ми закрили тих 500 метрів стучного, це надовго не спасе. Якщо такі будуть машини виїжджати надалі, то гроші на нашій роботі. Голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак звернувся до представників кар'єру, щоб вони збудували об'їзну дорогу через поля. Представник кар'єру Віктор Сніжок сказав, що вони не можуть облаштувати дорогу без дозвільних документів. На нараді вирішили, що завтра має відбутися сесія Скалецької міськради, на якій депутати мають дати дозвіл працівникам кар'єру на будівництво технологічної дороги. Виходячи з сьогоднішнього засідання, прийняли рішення про те, що маємо дати дозвіл сесії міської ради про надання земельних ділянок для того, щоб кар'єр Полупанька міг простелити собі дорогу і без перешкод проїжджати по новоствореній дорозі, як технологічній дорозі для вивезення своєї продукції. Ми маємо вже досвід, маємо ще один кар'єр Городниця, де за спільної згоди всіх і власників цих паїв, і фермерів домовилися про те, щоб десь півметра зліва, півметра взяти, справа взяти для того, щоб можна було чуть-чуть розширити дорогу. Но на сьогоднішній день є звичайна польова дорога, на яку просто треба встелити щебінь і відсів, щоб можна було рухатися по ній безперешкодно. Сьогодні фермери собі між своїми полями це роблять, ніяких проєктів не треба. Я думаю, що в спокійній обстановці з представниками кар'єру ми це обговоримо. За словами Петра Савончика, кар'єр будуватиме об'їзну за свої кошти. Дорога матиме 3 кілометри. Частина цієї землі – комунальна власність, частина – паї людей. Представник кар'єру від коментарів відмовився. Ці кадри зняті вчора, 29 липня. На трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу і не пропускали великогабаритний транспорт. На акцію протесту, за словами депутата Скалацької громади Сергія Сарабуна, вийшло 120 осіб. Люди вимагали відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 раз в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощі. Голова Скалацької громади Петро Савончак показує звернення до служби автомобільних доріг, патрульної поліції, прокуратури та в обласну державну адміністрацію про аварійний стан дороги. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйками називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються.
Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Володимира Хамія, ремонт 38 кілометрів дороги коштує 570 мільйонів гривень. Частковий ремонт 500 метрів дороги коштує 7,5 мільйонів. Дизайн оновленого парку «Соснина» у Шумську сьогодні затвердили на засіданні робочої групи з реконструкції. До її складу увійшли представники міської ради, програми «Добре» і двоє експертів з Києва, повідомив представник програми «Добре» Олег Процик. Перед початком засідання представники робочої групи відвідали парк «Соснина». Міський голова Шумська Володимир Плетюк каже, планують реконструювати 12 гектарів парку. Ми готові виділити все те, що буде дозволяти наш бюджет. Але, знову ж таки, конкретної суми не можна сказати тільки з однієї причини. Проект як такий на облаштування ще не є розроблений. Напрацювання, яке проводять зараз експерти, це є напрацювання. І ми говоримо про масштабний проект. Він буде також десь довго розтягнутий в часі. Але зараз, як знову ж таки, по проекту ми виділяємо 30% на співфінансування, відповідно до суми проекту, майбутнього проекту. Ми готові це робити і будемо це робити. Це може бути мільйон, це може бути 2 мільйони. Це, ну сказати, це гроші великі, але в той же час вони будуть сказати для того, щоб вони будуть давати зворотний ефект, тому що повертатися за рахунок відпочивальників, за рахунок візитівки Шумська. Це можна назвати і візитівкою Шумська. Також кошти на реконструкцію парку виділить програма «Добре», каже її представник Олег Процик. На даному етапі ми плануємо десь приблизно до 10-12 тисяч доларів виділити на даний проект. Громада має сформувати заявку, ми маємо спільно з нею розібратися, що ми маємо робити конкретно, бо цей план, який наші експерти представляють, він загальний, це на 2-3 роки наперед розвитку парку. Ми просто виділяємо ту частину, яка найнеобхідніша, і разом спільно вже з громадою узгоджуємо і приступаємо до виконання. Для розробки дизайну оновленого парку представники програми «Добре» запросили із Києва двох експертів. Один із них, Богдан Синько, розповів, що пропонують змінити у парку. Парк дуже цікавий з точки зору рельєфу його, і з точки зору історичної навіть, бо, як виявилось, там було городище Древнього Шумська. Тобто цей момент обов'язково треба використати. Наше завдання якраз зробити проект парку, який буде не схожий ні на що інший, буде візитівкою Шумська. Були пропозиції зробити кілька фокусних точок якихось неординарних, навіть вхідна зона. Зробити навігацію простором обов'язково, тому що коли людина попадає в якийсь парк, вона має знати, що вона там відвідає, щось цікаве буде. Ми пропонуємо громаді обов'язково зробити брендування. Ми запропонували кілька споруд пляжних, а також запропонували містки, от понтоні для рибалок, пловучі містки, тому що, ну, на наш погляд, потрібно відходити від традиційних, які на палях стоять, дуже швидко вони руйнуються. Ці понтоні, вони, термін їх піднадлесні набагато більші. Програму «Добре» в Тернопільській області почали реалізовувати з 2016 року. Її представники надають допомогу об'єднаним територіальним громадам. Фінансує програму Агенція США з міжнародного розвитку. До 2021 року її планують завершити, повідомив Олег Процик. Це дітей віком від 6 до 15 років взяли участь в іграх «Спортивні канікули». Захід провели на спортивному майданчику, що по вулиці Купчинського, 1 в Тернополі. Це четверті змагання, які організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення цього літа. Більше про це далі у сюжеті. Розпочалися спортивні канікули з 10-хвилинної розминки. Проводить її фахівець Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Оксана Максимчак. Це загальнорозвиваючі вправи для різних груп м'язів, і для шийного відділу, і для тулуба, для плечового поясу. Робимо для того, щоб їм легше було бігати, пригати, скакати, ну і для того, щоб не були забиті. Ці м'язи, вони повинні розвиватися. Дітей розділили на дві команди – «Спарта» і «Барса». Першою – естафета «Біг з баскетбольним м'ячем». Оббігаючи змійкою фішки і передавання м'яча наступному учаснику. Після чого дитина стає в кінець своєї команди і біжить наступний. І так, поки не виконає вся команда дану естафету. Це естафета з елементами легкої атлетики. Діти долають дистанцію з перешкодами, передаючи один одному кільце.
Ми тільки що бігали, стрибали, було ніби весело, але жалко, що ми програли все-таки. Не думаю, нам треба швидше бігати, і думаю, це не рівні сили були. Естафету на швидкість і вправність проводить фахівець з відділу спортивно-масової роботи Ніна Крепка. Першого учасника в руках естафетне кільце. За свисточком він біжить, долає дистанцію, застрибує в перший обруч, перестрибує. Ставить його на стійку, біжить знов, застрибує знов. І передає естафету. Завдання наступного учасника – зробити те саме, але естафетне кільце забрати. 9-річний Костянтин Бартуш каже, що найбільше йому сподобалися вправи з м'ячем. Це для мене було дуже легко, бо цим я вже футболом займаюся з 5 років, а мені зараз 9. Загалом сьогодні було 6 легкоатлетичних естафет. Змагання відбувалися дуже в запеклій боротьбі, команди дуже сильні, тому ми вирішили, що сьогодні у нас буде нічия за результатами, не ми вирішили, так результати показали. Тривали змагання годину. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. Наступні спортивні ігри в Тернополі пройдуть 13 серпня о 16 годині на бульварі Данила Галицького в Тернополі. Вперше спортивні канікули в Тернополі провели у 2017 році, повідомила речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.